У день народження міста впродовж 2 днів проїзд в муніципальному транспорті для городян буде безкоштовним. Таке рішення прийняли у мерії. Аби вінничани по завершенні концертних програм змогли без проблем дістатися домівок, трамваї та тролейбуси курсуватимуть до 23 години. Враховуючи те, що основні заходи відбуватимуться в центральній частині міста з 12 години до 18:00, буде перекрито рух транспорту по вулиці Соборній. У ці святкові дні ресторани розпочнуть роботу зранку, аби забезпечити сніданок вінничан та гостей міста. Для своїх клієнтів вони також підготували знижки та приємні подарунки. 10 вересня призупинить свою роботу фонтан на набережній Рошен. Проте вже на другий день святкування, 11 вересня, він знову запрацює.